Понад 7 тонн гумвантажу повезли сьогодні волонтери на передову. 4 буси завантажили овочами та фруктами. Не забули про амуніцію, цигарки, а ще прихопили спецзамовлення від бійців з передової – пусті мішки. Просять сильно мішки, тому що все-таки йдуть бойові дії, воно все тріпається, прострілюється. Гумвантаж повезуть в 11 точок різним батальйонам та частинам. Куди саме – не кажуть. Таємниця. Про власну безпеку волонтери теж подбали. Це бронежилети поки наші, бо ми в'їжджаємо на саму передову, то для свого захисту. Не обійшлося й без жартів. Свинячу голову для холодцю, яку бійцям передали на передову, волонтери прикрасили. Сподіваються, хлопці гумор зрозуміють. А це вже своєобразний акцент к этому всьому, щоб було чувство юмора і підняти дух нашим хлопцям. Вони, як побачать, то одразу стане веселіше. Серед смачненького – оселедці та консервація. Це найбільш ходові продукти. 10 відер самого великого наркотика для хлопців – це оселедці, 10 відер. Це для них саме 2 ящика яєць. Ну, все те, що саме необхідно хлопцям, щоб швидко і зручно приготувати собі їжу. Везуть хлопцям також тепловізор. Надала підтримку з відправленням гумвантажу і міська рада. Повністю забезпечила всі автівки паливно-мастильними матеріалами. Міський голова Сергій Моргунов побажав хлопцям щасливої дороги та повернутися цілими і неушкодженими. Що ж до підтримки, в мерії запевнили – не припинять її ні за яких умов. Але хотілося б, щоб ця ситуація нарешті якимось чином вже була вирішена і щоб ми почали займатися якимись мирними справами. Так, не заперечую зовсім. По дорозі буси ще дозавантажать. Загалом волонтери на передовій планують пробути близько 10 днів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини телеканал ВІТА.